Селям алейкум, Ахтам-ага. Алейкум салям. Сегодня мы в Киеве. Что сейчас делает и чем занимается Ахтем Ситаблаев? Ахтем Ситаблаев вже декілька днів за наказом призначений пресофіцером 206-го батальйону територіальної оборони Подільського батальйону міста Києва. Це для мене велика честь і велика відповідальність. В перший же день, коли розпочалася війна, і коли ми дізналися з друзями про те, що він, я маю на увазі цей персонаж, по той бік кордону наважився на це повномасштабне вторгнення, я згадав свої почуття, які були у мене в Криму 27 лютого 2014 року, коли я стояв посеред міста, прямо напроти, праворуч від мене був Кабінет міністрів, будівля Кабінету міністрів Криму. Прямо передо мною так звана площа Леніна, ліворуч, Український музичний драматичний театр. Це було в 8:30 ранку. І я стояв один, нікого не було. Це як в фільмах Крістофера Нолана. Потім побачив одного міліціонера там за рогом, на Пушкінській, там, де пішохідна ця зона. В Сімферополі. Підійшов до нього, і те, як він мені відповів на моє питання, що відбувається, він сказав: «Скоро узнаєте, що відбувається». І було зрозуміло, що він, цей міліціонер, відчуває насолоду від того, яка рефлексія зі мною відбувається, тому що було добре зрозуміло, що він чудово знає, що відбувається, він радіє з цього факту. І ще зараз прямо радіє з моєї такої рефлексії. Я пам'ятаю свої почуття безпорадності, безсилля, тому що ти розгублюєшся, ти не знаєш, за ким біжати, кого рятувати, за що хапатись, до кого в першу чергу, що самому робити. Тому не дарма ті ж самі морські піхотинці, наші українські десантники кажуть, що ти маєш все ж таки готуватися не до війни, хоча, знову ж таки кажуть, хочеш миру, готуйся до війни, але якщо у тебе є, я бажаю, щоб ніколи не було потреби готуватися до війни, але принаймні знати деякі дуже важливі, фундаментальні речі для того, щоб собі допомогти тим, хто поруч з тобою, хоча б перші якісь елементарні такі речі, як кажуть і військові експерти, і лікарі, саме ці перші хвилини, якщо хтось, не дай Боже, поранений, або хтось там впав в депресію, в ступор такий, ми маємо і професійно, і швидко, і так, щоб не нашкодити людині, все ж таки допомогти або вийти з цього стану, або фізично навіть, я маю на увазі, зберегти життя або рану якусь огорнути. А що ви відчули 24 Так я якраз лютого? про це і кажу, що те почуття безпорадності... Ви очікували, що таке буде? Що Росія почне вторгнення в Україну? Війну? Так. По-перше, війна йде вже 8-й рік. Але все ж таки, розмовляючи з друзями, ми приходили до висновку, що невже він взагалі не має інстинкту самозбереження? Це ж очевидно, що все закінчиться тим, що він буде, в кращому випадку, як на мене, він потрапить у в'язницю після Гаазького трибуналу. Це для нього буде найкращий випадок. Але мені чомусь видається, що він до цього не доживе. Його вб'ють свої ж прихильники. Тому що бабло, тому що поки близькість до нього давала змогу заробляти величезні гроші, відчувати себе на вершині світу, нехтуючи абсолютно правами людей, нехтуючи тим, що в той самий час, коли вони жиріють на державних оборотках, на державних грошах, в цей час солдати їхньої країни не дають
ніякої можливості вибору дітям сусідньої країни, жінкам, які намагаються нав'язати свій порядок денний саме для того, щоб вони і в подальшому відчували себе такими, які створюють порядок денний не тільки там, Україні, Білорусі, а всьому світові. І це ж потрібно бути зовсім з глузду з'їхавшою людиною, щоб бути переконаним в тому, що він наодинці зможе перемогти весь цивілізований світ. Інша справа, що цивілізований світ, наші західні партнери, які дійсно надають величезну допомогу, і те, що стосується санкцій, і те, що стосується власне зброї. От коли наша країна на чолі з президентом звертається до НАТО, до наших західних партнерів з вимогою закрити українське небо, вони кажуть, що це прямий конфлікт з Путіним. А хіба він вже не почався? Скільки ще потрібно, щоб українських дітей загинуло? Станом на сьогодні вже біля 40. Скільки ще потрібно? Вони так само чомусь вважають, що це до них не дійде. Він дійде туди, скільки йому буде дозволено. Ті опасаються применення Путіном ядерного оружия. Тобто, якщо Україна, а вона буде триматися, у нього, знову ж таки, я переконаний в тому, що якщо б там не оточення, яке, можливо, трохи більше при собі, і розуміє, і боїться наслідків того, що може статися після намагання Путіна вбити когось ядерною зброєю, а відбудеться ровно те, що колись вже було визначено як просто апокаліпсис всесвітній. Але сам Путін, якщо б у нього це було одноосібна така можливість. Цей чемоданчик, це ж не є ознакою того, що він вимкнув там чемоданчик, і почала діяти ядерна зброя. Це все ж таки певний технологічний процес. Ось, то я переконаний в тому, що він би вже задіяв цей інструмент. А те, що вони бояться цього, окей. Хіба не правий був Уінстон Черчилль, коли сказав у свій час, що якщо ми обираємо між таким прагненням домовитись або приниженням і війною, і обираємо приниження або намагаємося домовитись з загарбником, з ворогом, просто тотальним злом, ми отримуємо і приниження, і нікуди не втечемо від війни. Умиротворення агресора до сих пор він нічого хорошого розуміє не тільки одну мову. Невже це, вони самі розуміють. І ці санкції, які, дякувати Всевишньому, які і героїзму наших співгромадян всіх, що вони нарешті ці санкції прийняті, хоча так потрібно було робити ще в 2008 році, як мінімум. І я переконаний в тому, що ми б з вами жили вже зовсім в іншої, справжній, де-факто і де-юре європейській країні. І, скоріш за все, були б уже у складі НАТО. Ви сразу вступили в ряди територіальної оборони? Як ви прийняли рішення? Вибір не стояв? Спочатку, десь приблизно перші 3 години, зі мною приблизно відбувалося те саме, що відбувалося тоді, вранці 27 лютого 2014 року в Криму. Тобто розгубленість, все ж таки, і певний такий ступор. Нікуди їхати я не збирався з Києва, тому що одного разу я поїхав вже з Криму. Більше не хочу. Більше не хочу нікуди їхати, принаймні до моменту, коли це буде дуже потрібно. Але навряд чи й тоді. І буду намагатися разом з побратимами і посестрами зробити все, щоб не сталося такого моменту. Щоб він якомога частіше такий момент бігти був у тих, хто намагається нас це зробити. Але фіг їм всім. Ось, і 2-3 години перебував в такому стані. Потім ми зустрілися з моїм другом,
колегою, актором Олексієм Третенко. І навіть не зговорюючи, сіли в машину і поїхали шукати, де можна вступити, власне, до лав територіальної оборони. Поїздили по місту, ніде вже не приймали. Я зв'язався з нашим земляком і моїм другом Сергієм Костинським, який сказав: ти знаєш, приїжджай от сюди, тут ще, мені видається, можна потрапити. Да, і ми приїхали, одразу записалися, одразу підписали контракт, навіть не дивлячись, що підписуємо. Не в цьому була справа. Вам не страшно? Ну, як не страшно? Страшно, звичайно. Я ж жива людина. Страшно? Ну, нічого. Якщо ми будемо триматися одне одного, якщо будемо от якраз виконати той постулат морської піхоти і десантників, які кажуть, що в екстремальні хвилини не очікуйте, що ви підніметесь до рівня своїх очікувань. Ви впадете до рівня своєї підготовленості. Тобто маємо готуватися і проходити вишкіл, хоча б для того, щоб самі себе почувати спокійніше. Ось. А відчуття страху – це природне відчуття. Це одне із базових почуттів кожної людини. Було б дивно, якщо б людина це не відчувала. Тому що саме від того, що людина відчуває страх там щось зробити, да, або щось там, не знаю, потрапити кудись, є одним із запобіжників того, що людина не робить якісь такі речі, да, які 100% можуть привести її до загиблі. Але є ситуації в житті, коли точно, тримаючись одне одного, маєш перемогти його. Цей страх. Крым. Как вы думаете, Ахтем Ага, есть ли сегодня шансы у Украины восстановить полностью свою территориальную целостность? Вернемся ли мы в ближайшей перспективе домой? Я би сказав так. По-перше, мене ніколи не полишала віра в те, що ми обов'язково повернемось в наш вільний Крим. Не хочу бути фантазером, да? Але все ж таки, от у мене особисто і особливо після розмов з співвітчизниками з Криму, надії на те, що ми повернемо Крим, побільшало. Якщо сюди додати ще можливість всім національним автономіям і республікам Росії згадати про власну гідність і піти із-під цього імперського ярма російського, всі можливості для цього є. Я маю на увазі фактологічні можливості. Санкції, розвал Росії зсередини, тобто набуття всіми національними і всіми республіками, які були примушені увійти у свій час в Російську імперію, потім до Радянського Союзу, да, потім до Російської Федерації. Якщо вони голосно і міцно заявлять про свої права, про свій власний шлях, про свою незалежність, наша збройна міць за допомогою наших західних партнерів, от мені видається, це той самий інструментарій, і плюс до цього самі мешканці Криму, а я переконаний в тому, що там чимало є людей, які готові в певний час допомогти зсередини відбутися тому, що має відбутися, а саме звільнення нашого з вами Криму і окупованих територій частини Донбасу. І так і відбудеться. Фиксирует ли сегодня Ахтем Сеитаблаев все то, что происходит в Украине? И есть ли уже идеи в дальнейшем снять фильм? Всього я зафіксувати не можу, тому що той величезний обсяг інформації, подій, які відбуваються, вочевидь, що зафіксувати неможливо, принаймні одній людині, де й навіть однієї знімальної групи. Але хочу сказати, що так, майже з першого дня ми з друзями сформували 2 знімальні групи. Думаю, що завтра з'явиться ще 3. Така знімальна група, яка їздить в тому числі по місцях розташування нашого 206-го батальйону, записує людські історії, цікавляться тим, чому люди вирішили для себе вчинити саме так. Різного віку, різних соціальних прошарків. І зробити такий і колективний портрет небайдужих людей.
Ось шукаємо надзвичайно, ну і звичайно, що відбуваються і трагічні, і драматичні події, да? Але поруч з тим відбувається життя так влаштовано, іноді дуже смішні і надихаючі події, вчинки, зустрічі, і це теж надихає. Ось, тобто ми хочемо розповісти історію переможців. Все ж таки, врешті-решт. Нам є чим гордитися, нам є чим пишатися, нам є на кого рівнятися, нам є у що вірити, мріяти і на чому базуватися. У нас є міцний фундамент, у нас є величезний прошарок нашої культури, наших традицій, ось, і військової звитяги. Тому так, хоча я мрію про комедію, і ну, дуже хотів би, щоб після нашої перемоги ми обов'язково зняли цю комедію. Навіть ця комедія буде побудована на подіях, власне, захисту України від Російської імперії. Ось, але це буде сміх. Ми будемо сміятися, як зараз сміємось над ними. Так, і плачемо також. Але здебільшого сміємось, тому що вони недомки, тому що вони, ну, фактично нелюді. Те, що вони роблять, те, що вони дозволяють собі робити, в мене тільки підкреслює правдивість того вислову, який я чув ще в дитинстві. Кримсько-татарського вислову. Егер сенде достын қазақ болса, янында балта тут. Якщо в тебе в друзях якимось чином опинився москаль, завжди тримай поруч з собою сокиру. Хіба це не правда? Правда. На жаль, але це правда. Тому ми вистоїмо, ми переможемо, ми повернемось в наш вільний Бахчисарай і обов'язково будемо слухати оперні арії, наприклад, пані Миргородської в оперному Донецькому театрі в нашій вільній Україні. Кырым татарча соңғыларақ ватандашларымызға бүгін не айтар едіңіз? Умут етіңіз. Бір дақиқа сіздің ерігіңізде olmasın bizim askerlerimiz yenilmeyecekler. Yeneceğimiz. İnşallah her şey yaxşı olur. İnanınız. Çünkü sizin inanınız bizge de balaban bir kuch bere. Biz de işanamız ve Allah kısmetse öyle de olur. Gelecek senede bizim serbest Бахчисарайда. Аминь. Çok sağ olun. Слава Україні. Героям слава.